Футбольна лихоманка охопила увесь світ і нині тримає в напрузі тисячі фанів. А ось для одного підприємця з Франції є не тільки спорт, а й бізнес. Чоловік продає футбольні дудки і гроші саме течуть до рук, каже бізнесмен. Кожен хоче придбати такий інструмент. Чому футбольні фани прагнуть, щоб їхня команда відчувала підтримку на полі. А це найкращий і найгучніший спосіб, аби виявити своє захоплення. На початку чемпіонату бізнесмен налагодив контакти з китайськими виробниками та замовив партію у 10 тисяч дудок. Їх він розпродав за два дні. Довелося оформити замовлення на додаткову партію цього разу більшу на 40 тисяч дудок. Утім, вона розійшлася за тиждень, і з таким попитом підприємець мітить у мільйонери. Я міг би вже стати багатієм, якби замовив партію на мільйон цих трубок. Проблем з продажем точно не було б. Окрім єдиної, я не замовив мільйон одразу і шкодую. Поки що я продав 50 тисяч на кожній дуці. Я заробляю по 4 євро. До першого мільйона ще далеко, але я на правильному шляху. Падіння попиту на свій товар француз не боїться. Він уже домовився про реалізацію футбольних дудок про країни. Виявляється, почутими хочуть бути не тільки футболі фани, а й страйкарі, які відстоюють свої права, виходячи на вулиці великих міст.